Києві під час будівництва офісно-торгового центру було знайдено залишки Древнього Києва. Було знайдене древнє русло річки Почайної, де колись Володимир хрестив Київ. Були знайдені справді унікальні артефакти, печатки київських князів, синів Ярослава Мудрого, які свідчать про те, що саме в цьому місці починалася сучасна, в тому числі і політична історія України. Це унікальне місце, збереження якого вимагають кияни. Українські архітектори, історики, громадські діячі неодноразово зверталися і до Верховної Ради України, і до органів місцевого самоврядування з проханням і вимогою створити на цьому місці музей Древнього Києва. Ми вимагаємо обов'язково поставити, принаймні сьогодні проголосувати і поставити в порядок дня постанову Верховної Ради про збереження історико-культурної спадщини на Поштовій площі в місті Києві, яка підтримана Комітетом Верховної Ради з питань культури і духовності. Це невелика постанова. Все, що ми просимо, це Кабінету міністрів вжити необхідних заходів для збереження об'єктів історико-культурної спадщини Поштової площі і занести об'єкт культурної спадщини, ділянка прибережного міського кварталу середньовічного Києва на Поштовій площі в місті Києві, до Державного реєстру нерухомих пам'яток України за категорією пам'ятки національного значення. А також Київській міській державній адміністрації рекомендувати вжити вичерпних заходів для інформування громадськості стосовно об'єктивного поточного стану щодо музифікації об'єкту культурної спадщини та широкого обговорення подальших кроків з метою зменшення соціальної напруги. Дуже прошу Голову Верховної Ради підтримати постановку цієї постанови в порядок денний. Звертаюся до колег-депутатів. Ми знаходимося справді в історичному моменті, бо ті артефакти, які були знайдені, те, що віднайшли архітектори під час розкопок, справді унікальні для нашого часу. І серйозний національний музей, який би став прикрасою і Києва, і Європи, і всього світу. Музей, в якому би українські школярі вивчали основи нашої державності, в цьому місці точно був би набагато потрібніший, аніж черговий офісно-розважальний центр. Прошу проголосувати і прошу підтримати. Голосуємо уважно. Кожен голос. Прошу підтримати. Голосуємо. «233 за. Закон прийнятий».